Директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець розповідає про мету проєкту «Меджибіж поліетнічний». Показати жителям Меджибіжської об'єднаної територіальної громади, яким скарбом вони володіють, який в них діамант, який потрібно так показати всьому світу, щоб кожен хотів приїхати до Меджибіжа. Путівник «Меджибіж полікультурний» містить у собі три розділи – «Меджибіж український», «Меджибіж польський» і «Єврейський». На питання, чому обрали саме ці три громади, Олег Погорілець каже наступне. Протягом 874 років в Меджибіжі проживало три основні громади. Саме на це і зроблено акцент, так це історично зафіксовано, і зрозуміло, що ми повинні відтворити історичну ситуацію, яка була тут протягом всіх цих днів, років і, можна сказати, вже майже тисячоліть. Що нового для себе можуть дізнатися туристи, якщо до рук потрапить путівник, розповідає укладач і науковий редактор путівника, заступник директора Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Ігор Западенко. Це можливість пізнати самих себе, тому що у путівникові наводяться не загальновідомі, а такі особливі факти, історії, цікавинки, які, можливо, і самі про себе ми не знаємо. Ось цей путівник, тому є таким особливим. Це не просто маршрут між пам'ятками, це подорож до культури етнічної своїх сусідів і водночас до своєї власної. Закінчилася презентація виступом камерного оркестру Хмельницької обласної філармонії. Головний диригент Тарас Мартини каже, одразу вибрали музичні твори для презентації путівника. Я говорив з Ігорем Валентиновичем, зустрічалися, як запропонував, яка у нас програма є, світова, українська, барокова, класична. Тобто ми поговорили, і тут всі ці споруди і замки сприяють цьому, і ця сама подія така туристична, путівник туристичний, і це такий путівник також по музиці. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олега Погорільця, путівник вийшов накладом у 1000 екземплярів. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.